З нами на зв'язку Іван Ступак, колишній співробітник СБУ та експерт Українського інституту майбутнього. Пане Іване, доброго ранку, слава Україні! Вітаємо, слава Україні! Доброго ранку, студії, гром слава, радий бути з вами сьогодні. Пане Іване, от до Білорусі з перевіркою військових прибула комісія Міністерства оборони РФ на чолі з головнокомандувачем сухопутних військ РФ Олегом Салюковим. Це все відбувається на фоні перестановок кадрових. До речі, не лише в Росії, але й в Білорусі почалися певні переставляння ліжок в борделі. Так от, враховуючи те, що в Білорусі поки не сформований ось цей ударний кулак, і не може йти зараз мова ні про атаку російського угруповання, ні тим більше про якийсь наступ чи наступальні дії білоруських військ, що взагалі там можна контролювати? Для чого там зараз відбуваються отакі цікаві події? Суперове питання. Я бачу ситуацію з точки зору, що цей російський військовий керманич приїхав в Білорусь для того, щоб перевірити якість підготовки російських мобілізованих, які на території Республіки Білорусь проходять підготовку, там бойове злагодження. Тобто це більше, знаєте, там перевірити товар. Ну, показуйте, що ви тут натренували, чи готові вони, чи можуть виконувати бойові завдання на території України. І ось наша розвідка показує, ну, вказано те, що ось ці ось люди, які знаходяться в Білорусі, ну, росіяни, вони поступово повертаються на театр бойових дій. Тобто в зону бойових дій. Тобто потренувалися, отримали якісь навички, хоп, повернулися. На їх місце приїхали нові. Зрозуміло. Ну, а разом з тим можна говорити про те, що інфраструктура білоруська, вона також ніби як готується, невідомо до чого. Адже якщо говорити лише про те, що на території Білорусі тренуються російські військові, то для чого тоді готувати інфраструктуру і перевіряти інженерні війська, зокрема наводити під час тренування всі понтонні переправи? Для чого це? Це просто відволікаючий маневр для того, щоб грати м'язами і відволікати частину українських військ до північних кордонів з Білорусі? Так, давайте зразу скажемо, ми не виключаємо дійсно, що в якийсь момент може Лукашенко зламатися під тиском Путіна і може ухвалити рішення про там те, що білоруські війська разом з росіянами підуть в Україну. Все таке може бути. На даний час, ще раз кажу, наша розвідка цього не бачить цих ключових маркерів, немає формувань таких потужних військових з'єднань, бронетехніки, але білоруси, я думаю, що вони використовують цю ситуацію, білоруське військо, для того, щоб максимально витягнути якийсь профіт з цієї ситуації і максимально навчити свої війська сучасним тактикам ведення бойових дій. Тобто майже, ну, в умовах наближених до бойових, робити розгортання своїх військ, якісь понтони наводити, там авіацію підіймати. У них же всі навчання були більше в теорії. Ми ж прямо кажемо, білоруси ніколи в житті не приймали участі у бойових діях. Ну, окрім Другої світової війни, все. На цьому їх досвід закінчився. Навіть десь якісь локальні конфлікти, вони не приймали участі. Останній, більш-менш такий досвід, який можна врахувати, це рік тому, коли білоруські війська у складі ДКБ виїхали до Казахстану, але там в бойових діях не приймали участь, так, більше поліцейська місія і все. Тому вони зараз намагаються хоч якось прокачати свої навички, використовуючи таку ситуацію. От нещодавно, до речі, в мережі з'являлось повідомлення про те, що приватна військова компанія Вагнера, вона перевозить своїх загиблих за допомогою далекобійників, ну тобто фурами, і намагається приховати свої втрати. Водночас на біржах постійно з'являються такі повідомлення про те, що потрібні такі машини для того, щоб транспортувати загиблих. От перше питання, навіщо ПВК приховувати свої втрати? З урахуванням того, що очільник Євген Пригожин, він на зустрічі із цими вагнерівцями говорив їм не один раз, що смерть – це начебто спосіб очиститися та потрапити до раю. А ви знаєте, я, чесно, відверто, я не бачив факту, що вони приховують. Вони начебто навіть і хизуються, роблять оці великі, такі, ну, не склепи, а такі масові поховання, вони у вигляді шаф. Я так побачив, і Пригожин навколо них ходив, хизувався, показував там цих ось загиблих, їхні ордени, вони там викарбовані на граніті. Тобто він цим хизується. Зрозуміло, що ці втрати взагалі, вони не рахуються в Російській Федерації, за жодними реєстрами не проходять. Це можна порівняти, знаєте, тут йдуть бойові дії, а там хтось загинув в ДТП десь у цивільній місцевості. Ось російські оці найманці, вони проходять як цивільні, і взагалі загинули в Україні або дещо, ніхто їх рахувати не буде. Там, звісно, друга історія з грошима. Чи отримують їх родичі гроші, чи ні, ну, ніхто вже це не знає. І, я думаю, використовують білорусів для, ну, оскільки це, думаю, зручно для них, ці ось фури, і от таким чином маршрути такі роблять. Можливо, десь поховання йдуть ще на території Білорусі. Не можу про це сказати. Тому поки що така ситуація. От, до речі, показували, перед тим, як вас долучити до розмови, показували матеріал, в ньому йшла мова про те, що от на Росії поховали вагнерівця, який був засуджений за те, що до смерті забив ногами свою літню матір-пенсіонерку. І от ми дивилися фото, що брали участь у такому урочистому похованні російські офіцери. Ну, досить складно коментувати ось цю історію, коли таке відбувається, коли за такі важкі і тяжкі злочини людину начебто до таких лавр героїзують фактично. Ну от що там відбувається на Росії? Ну невже російські громадяни почнуть героїзувати, вірити і розповідати своїм дітям про вбивців? Особливо офіцери, якщо такі залишились. Особливо офіцери, так. Да, я поясню, дивіться, це робиться не для глибинного народу російського, це робиться для потенційних мобілізантів, да? Потенційних, верніше, учасників цього ПВК з числа людей, які перебувають в місцях ув'язнення, ну, позбавлення волі. Для чого це робиться? Тобто людина сидить у в'язниці. Там рік, два, п'ять, шість, навіть за там страшні злочини, але тут її показують. Дивись, ось твій умовний колега по цеху, він там вчинив такий страшний злочин, пішов на війну, його там було вбито. По-перше, він помер як герой, а по-друге, йому робили такі почесті, наче, ну, там, не знаю, герой, да, там, Совєтського Союзу, такі надзвичайно великі, ну, по відношенню до цієї особи. І це мотивує тих людей, каже, ого, тобто це все змиває всі гріхи, і мене ще будуть ховати як героя, і моя родина ще, можливо, отримає якусь суму коштів, ваще супер. Тобто це певним чином робить, ну, стає таким тригером, да? Там, вони там коливаються, вступати, не вступати, а коли показують такі речі, то вони, вау, звісно, вступати в ПВК. До речі, з приводу ось таких нагороджень і героїзації ось цих ув'язнених, колишніх, то ми побачили кадри, от перед тим, як долучити вас до ефіру, як Путін нагороджує ось цих вагнерівців, цих колишніх ув'язнених. І дуже цікаво, що Путін взагалі допускає їх, як то кажуть, до свого тіла. Адже ми знаємо, що Путін, він, коли зустрічався з посадовцями з інших країн, та й своїми теж, він сидів від них на відстані кількох десятків метрів і там за чутками, нібито як змушував їх взагалі здавати всі аналізи, ледь не свій кал і сачу. Так от, цікаво, що чому, на вашу думку, взагалі Путін дозволяє собі допустити їх до свого тіла зараз, оцих вагнерівців? Ну, по-перше, це ж може бути і двійник, ну ми ж про це не знаємо, ну... У нього ж була інформація, що у нього двійник, тройник, подовжувач, там що завгодно може бути. Це раз. А з другої сторони, ми ж не забуваємо, що на Путіна певним чином, ну, відбувається тиск з боку його оточення, коли вони кажуть, Владимир Владимирович, надо ж, смотрите, не відставати від Зеленського, Зеленський там з воєнними, Зеленський там десь у Львові, Зеленський там десь поїхав в США, а ви тут, ну, там, на ізоляції, так обережно, треба щось робити, треба показувати, треба робити глорифікацію наших героїв, що ви з ними, для цих людей фотки з вами, це будуть просто best of the best, вони будуть там гуляти в мережі, вони будуть всім своїм показувати, і це також слугує певним чинником для, там, людей в місцях позбавлення волі, де вони побачили російського президента. Тільки по телеку, да, там, один раз на тиждень. А тут їм дається можливість, от йдете на війну, да, показуєте себе, потім вам роблять амністію, ну, але ми ж кажемо, це не факт ще, да? І можете зробити фотку з президентом там в Кремлі, а для них це взагалі, це, знаєте, це як інша планета. Вау, Кремль, президент! І це на них впливає дуже сильно. От нещодавно в російському інформаційному просторі з'явилася ще така інформація від посадовців, зокрема російських, вона лунає про те, що Збройні Сили України нібито мають чогось наступати на Ростов та на Таганрог. Ну, от риторика від «взяти Київ за 3 дні» поступово вже трансформується в те, що захистимо наші російські міста від Збройних Сил України. Зрозуміло, що це абсурд, що нікому не потрібна ця територія Російської Федерації. Але водночас, чому посадовці Росії починають розгойдувати ситуацію всередині своєї країни? Ну, звісно, дивно, що вони не знайшли ці документи десь там в Бучі, да, там, коли заходили, або десь в Поліському районі Київської області, ну дивно. І тільки на 11-й місяць війни, да, десь розшукали їх на якихось позиціях і нічого не показуючи. І я нагадаю, напередодні вторгнення вони теж начебто знаходили розвідка ДНР розказувала, що вони знайшли підступні плани укрофашистів, нацистів, бандерівців, які планували наступати на Донбас, і там російською мовою, там оперативний задум, карта, ну, сама російською мовою намальована. Ну, такі цікаві речі, але це частково ще... Очевидно, хтось у своє фотошоп у ДНР нарешті. 4 позиції. Да. І роздрукували, да, там невелика така велика мапа, така роздрукована, новенька, да, така з нуля майже. Це частково ще, можливо, виправдовування, чого вони знаходяться тут, ну, в Україні, що вони зайшли, і показати, ага, дивіться, ми знайшли коварні плани. Ну, мені ще дивно, чого не знайшли якісь плани, що натівські війська будуть заходити, я не знаю, з території Білорусі, як вони там, Лукашенко казав, да, там польські танки, латвійські танки будуть через Польщу їхати на Смоленськ, хоча Лукашенко це анонсував. І афроамериканські бандерівці будуть гвалтувати літніх жінок-росіянок, от ще треба було додати. Да, вони мріяли все своє життя, от думаю, з Мозамбіку приїду, от знайду когось бабцю там десь з цього Ростова, і ось відірвуся нарешті. Ну, ми зрозуміли, це все фальсифікації і намагання виправдувати свої дії. Ну і також ще хотіли б вас запитати про ось цю риторику «проти нас воює все НАТО». Зрозуміло, що російські пропагандисти, коли говорять, що проти них воює все НАТО, там 50 країн, то вони намагаються таким чином показати, що ну ось їхні програші, то не такі вже й сильно програші, оскільки проти них там весь цивілізований світ воює. Однак, чи працюватиме це надалі, ця пропаганда, адже ці наративи, адже всі російські військові, всі більш-менш притомні люди розуміють, що жодного військового з'єднання чи підрозділу натівського в Україні немає. А ті окремі групи військових, які є добровольцями, вони воюють, ну, в складі ось цього такого добровольчого контингенту міжнародного. Ось цікаве питання. Ну, по-перше, ну, ви правильно зазначили, російські військові, вони всі розуміють, що тут відбувається, жодного там афроамериканця вони не знаходили. Там, так, ви правильно сказали, що є там люди, добровольчі ці батальйони є, вони воюють за Україну, але вони ж всі вносять форму українських збройних сил. Тобто там немає, що він прийшов в формі НАТО, да, і воює. Тобто він є комбатантом, за Україну воює, є знаки розпізнавання в нього відповідні. Це все більше розраховано, не більше, а на 100% розраховано для тих, на тих, хто знаходиться по той бік фронту в Російській Федерації. Ті, хто проживає там десь в Саратові, в Енгельсі, да, там, в Дагестані, що коли в них, якщо будуть такі питання, чого ж так, ми там, Україна, пам'ятаєте, там, ну, 3 дні, що там та Україна, як Сімонян казала, там, подавили огнєві точки і все. І це обґрунтування, чого ж так вони 11 місяців б'ються. Якби не натівці, то, звісно, вони вже були б там десь в Карпатах і у Львові. А тут прокляті натівці ламають їм всі плани. І це, ну, звісно, набагато простіше пояснити свої невдачі. І дивіться, у них же всі пояснення своїх невдач, там погані під'їзди, да, немає освітлення, асфальт крадуть там по регіонах. Це ж все держдеп, да, там, то Обама ворував, то тепер Байден пенсії російських... По під'їздах, що, до речі, гадить, теж Джо Байден ходить. Да, особисто, да, це так. Байден і Путін, ой, Байден і Обама підписували таємний указ, там, робити спецоперацію у під'їздах Саратова. Ну і водночас є така думка, що саме Росія піде ва-банк найближчим часом за 2-3 місяці, і ці місяці будуть саме вирішальними і для нашої країни, звичайно, що і загалом для ситуації на фронті. Про це заявляє секретар РНБО Олексій Данілов. От посадовець додав, що розтягувати війну надовго Кремлю не дозволять внутрішні проблеми України. Але от ми тільки що з вами говорили, що Кремль начебто і власноруч розгойдує ситуацію всередині своєї країни. От внутрішні проблеми, чи буде на них зважати Росія наступні 2-3 місяці? Вони не будуть зважати на соціальні проблеми. Ми вже знаємо, що наступний бюджет 2023 року в Росії кожний третій рубль, тобто 30% всього держбюджету піде на забезпечення військових потреб, правоохоронців, сил безпеки, оборони, тобто, ну, на всю цю сферу. Зрозуміло, що тепер менше буде коштів, набагато менше йти в регіони, там Хабаровськ, Владивосток, ну, неважливо. там, ну, туди, звідки, де, вірніше, місцевий естеблішмент годувався роками. Тобто була така система, ну вона є зараз, коли з бюджету приходять трансфери, да, там на освіту, на освітлення, на дороги, там на будь-що. Частина цих грошей освоюється, ну, за призначенням, а там, не знаю, 50% розпилюється, частина залишається у місцевих еліт, частина повертається в Кремль. Ну, така система. Зараз цих грошей буде менше, набагато менше, а за окремими позиціями, я вже бачив, в російському бюджеті скоротилися, просто викреслюються позиції на лікування онкології, на забезпечення швидких, ну, машин швидкої допомоги, тобто це серйозні гроші. І тобто ці місцеві еліти, вони по великому рахунку їх обворовують. Кремль, да? Тобто раніше там було 10 мільйонів доларів в нього заробіток на рік, а зараз буде тільки один. Тобто прямі збитки – 9 мільйонів доларів. І не можна сподіватися, що вони будуть більше лояльними до Кремля, ніж були раніше. Тепер, увага, встановлена стеля на російську нафту, да, $60. При тому, що бюджет російський, він зроблений з розрахунку 70. Тепер такі вам цифри для порівняння. Вчора та позавчора, ось так орієнтовно, російська нафта продавалася, відвантажувалася, увага, за $45 за барель. Тобто це набагато нижче, ніж стеля, набагато нижче, ніж той бюджет. І дійсно буде велика діра в бюджеті. Грошей більше не буде, а витрати тільки будуть зростати. Я думаю, що, ну, росіян на певному горизонті подій будуть великі проблеми з бюджетом. І коли ось ця машина, знаєте, як двигун без масла, він починає клинити, і ось коли оцей клин наступить, тоді, і я думаю, що командування російське зупиниться, ну і влада політична. Пане Іване, дуже коротко, до хвилини, якщо можна. Чи не нагадує особисто вам ця вся історія зараз з Росією? Кінець 80-х, коли розвалився Радянський Союз. Теж Афганістан, теж війна, теж падіння обсягів продажі нафти і газу і падіння ціни. Нагадуємо, пояснюємо, 85-91 рік Радянський Союз експортував орієнтовно 70-110 мільярдів газу до Європи. Тоді він розвалився, Радянський Союз. Зараз Російська Федерація з 200 мільярдів кубів газу експортує тільки 110. Тобто вийшли на ті цифри, коли зруйнувався Радянський Союз. Ну і плюс також паралель Афганістан і нинішня війна, де також росіяни, вони мають лише поразки стратегічні. Пане Іване, на цій позитивній ноті будемо прощатися з вами, але будемо раді бачити вас ще в наших етерах. Іван Ступак, колишній співробітник Служби безпеки України та експерт Українського інституту майбутнього, був з нами на прямому зв'язку. Дякуємо. Дякую. Ніч у Солидарі Донецької області була важлива.